У авторки вже давно зріла ідея написання книги про людей з особливими потребами. Каже, головною героїнею мала би стати дівчинка. В мене був задум написати книгу, головною героїною якого буде саме дівчинка, яка пересувається у візку. Тому що, ну, власне, хто краще за мене може описати, передати емоції, передати оті етапи становлення у суспільстві, оті підніжки, які трапляються, і глузування, і нерозуміння, і пересилення себе для того, щоб рухатись далі. І, власне, отак все зійшлося, зрослося, народилася книга. Книга, яка має своїх читачів, це дуже приємно. Тепер, коли ідея реалізована, каже письменниця, важливе її суспільне сприйняття. І в першу чергу серед підлітків. Бо саме в цьому віці формується система життєвих цінностей. Нам роздавали анкети для того, щоб перевірити, наскільки ми добрі. Тут запитання, наскільки ми добре ставимося до людей з обмеженими можливостями. І, наприклад, чи хотіли би ви, щоб у вас в класі вчилася людина з обмеженими можливостями? Я зрозумів, що ця письменниця не дивиться на свої проблеми, але вона все одно старається і йде вперед, і от вона написала книжку. Ця письменниця дуже велика людина, що вона змогла таку цікаву книгу написати. Сьогодні я познайомилася з Оксаною Радушинською, і мені дуже приємно від цього, тому що це досить світла людина, яка написала свою книгу «Метелики». Досить цікава, я також взяла її почитати. І читайте всі побільше, будь ласка. І я думаю, що це гарний приклад того, саме історія цієї книги, гарний приклад того, як потрібно поводитися з людьми з надзвичайними можливостями. «Метелики у крижаних панцирах» – книга Оксани Радушинської про сильних духом дітей. Уже у продажу і у Хмельницькому. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.